Молодіжна літературна кав'ярня «Літера» знову запрацювала. Робили перерву на літо, тож її засідники не бачилися декілька місяців. Тепер, сповнені наснаги творчих ідей, вони згуртувалися в колі любителів слова і, як зазвичай, запросила поважних гостей. Сьомий сезон літературної кав'ярні «Літера» стартував. Спочатку привітання іменинників, день народження яких припав на літо. Потім діляться враженнями від різноманітних літературних конкурсів, на котрих встигли побувати на початку осені. Як завжди, молодіжну літературну кав'ярню відвідали поважні гості. Цього разу письменник-фантаст Анатолій Шкарін, який презентував молоді фантастичний роман «Планета бліх». Главный герой попадает в аномальную территорию, его ведут туда только меркантильные интересы, но там у него он сталкивается с выбором или пожертвовать своими интересами, которые сулят ему очень большие деньги, в пользу того, чтобы спасти какое-то количество людей. Главная идея, что самые настоящие ценности не измеряются деньгами, а измеряются сердечным теплом, любовью, добротой. Вот такое. Свій творчий доробок презентував завсідникам «Літери» і її постійний учасник Олександр Бірьозка, котрий почав працювати з новим для себе жанром – казкою, тож зачитав їх аж три. Одна з них – аптека номер 5, у якій можна придбати всі цінності – від впевненості в собі до кохання. Поезія, на мою думку, обмежує, в деяких випадках не дозволяє виразити все, що хочеш сказати, тому казки – це найбільш така форма, яка найбільш зручніше це виразити те, що хочу сказати. Цього разу у «Літері» пекли пиріжки. Так називають любителі слова новостворені вірші. Писали про осінь. А ще тут завжди гарний настрій, запашна кава і теплі розмови. Це молодіжне об'єднання, і воно дуже неформальне і неформатне. Бо сюди нікого не заганяють палкою. Приходять поспілкуватися, почитати свої вірші, поділитися своїм творчим доробком з людьми, з неупередженими людьми і, перш за все, з відкритими людьми, які будуть сприймати. І, ну, якщо буде критика, але це не буде якось, ну, в негативному сенсі. Молодіжна літературна кав'ярня «Літера» відкриває свої двері щомісяця, в останній четвер. Хто бажає долучитися до її завсідників, приходьте до обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Вас там не тільки радо зустрінуть, а ще й пригостять смаколиками та кавою. Тетяна Мандибура, Олексій Соловйов, телеканал «Скіф».